20 червня запрацювало відділення, 15 липня розпочнеться набір. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 з наступного тижня прийматиме заяви від охочих спробувати себе у стрільбі з лука. Заняття безкоштовні. Групи початкової підготовки формуватимуть з дітей віком від 10 до 14 років. Перш за все, це мають бути групи, які з одного боку забезпечені інвентарем. В кожного має бути свій лук на цей певний період тренування. Якщо це початковий рівень, то це 1,5 години, але він має бути з луком, а не просто стояти. Якщо це групи більш кваліфіковані і це вже спортивної підготовки, то тоді там 4-5 людей, але це на рівні кандидатів, майстри спорту, майстрів спорту. Концентрація уваги, заняття просто неба, також адаптація ВПО. Так, про переваги стрільби з лука говорить тренерка-викладачка ДЮСША номер 3, учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль. Вони разом із чоловіком 2 роки тому переїхали у Хмельницький з Харкова. Спортсмени евакуювали звідти й інвентар. Поки що в більшості ми працюємо на своєму інвентарі, дійсно той, що вивезли з Харкова. Але от наші вихованці виграли в проєкті «Апшифт», закупили початкового рівня якраз луки і стріли для проведення майстер-класів. І по закінченню цього проєкту ця матеріальна частина може працювати також і на спортивних групах, що дає можливість набирати ще дітей. Також ми беремо участь в співавторстві грантів, і там теж є можливість закупляти таку базову матеріальну частину. За 2 роки перебування у Хмельницькому тренери підготували 4 кандидатів у майстри спорту України. Щодо відділення, то стрільба з лука стала 9-м видом спорту, що культивується у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. По кількості дітей спрогнозувати трішки важко, тому ми дивимося, наскільки користується відділення попитом, а відділення користується цим, то ми будемо бачити і знову ж таки вирішувати питання щодо проведення тренувань в зимовий період, ну і від цього буде залежати, яку кількість дітей ми зможемо прийняти. Має бути допуск лікаря спортивної медицини до даного виду спорту, ну і, звісно ж, бажання дітей займатися. У перспективі, кажуть тренери, займатимуться із дорослими вихованцями. Поки що ж для цієї вікової категорії будуть доступні ознайомчі спортивні майстерки. Стрільба з лука – це більш віковий від спорту. У нас можна прийти займатися в 20, в 30, в 50 років. У нас є і класичний лук, і блочний лук, де немає грані віку. Тому для хобі можна займатися, ми зараз теж працюємо над цими механізмами, як можуть доєднуватися до нас дорослі люди, і тому ми влаштовуємо відкриті тренування поки що для ознайомлення населення з цим. З 20 липня по суботах будуть такі тренування, поки що в рамках грантових проєктів. Тетяна Самсонюк, Павло Романюк, новини міста.